3 квітня розпочалась реєстрація для участі в національному мультипредметному тесті. Триватиме вона до 3 травня. Реєстрація відбуватиметься в онлайн-режимі за допомогою спеціального сервісу на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Для того, щоб взяти участь у НМТ-2023, учаснику необхідні наступні документи. Документ, що посвідчує особу. Це може бути паспорт або посвідка на проживання. Другим документом, який є, це обов'язково документ про освіту. Для випускників 11 класу це є довідка із закладу освіти, що він дійсно буде закінчувати в 23-му році навчальний заклад. Для випускників минулих років необхідно мати свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти. І також третім документом є картка платників податків. Якщо ці дані внесені до паспорту, то можна обмежитися просто паспортом у формі ID-картки. Цього року національний мультипредметний тест міститиме завдання з 3 предметів. Українська мова та математика обов'язкові, а 3-й предмет абітурієнт зможе обрати із переліку доступних, тобто історія України, іноземна мова, біологія, фізика або хімія. Перша й основна сесії НМТ триватимуть з 5 до 23 червня. Додаткова сесія триватиме з 11 до 24 липня. І проводитиметься для тих, хто пропустив першу або отримав відмову. Заступник директора з навчально-виховної роботи закладу загальної середньої освіти номер 1 Віталіна Віталіївна Китайська провела для учнів покроковий інструктаж з реєстрації персонального кабінету на вебсайті Українського центру оцінювання якості освіти, а також розповіла нам, що вчителі співпрацюють з цьогорічними випускниками. Ми інтенсивно працюємо з 11-класниками над тим, щоб гарно здати національний мультипредметний тест. Кожен вчителів на своїх предметах обов'язково розглядає зразки завдань, які були в минулому році, і виконує ті завдання, які зараз дані в вигляді демонстраційних завдань. Також ми приймали участь в усіх годинах спілкування з Одеським регіональним центром оцінювання якості освіти і почали цю підготовку вже давно і працювали над розглядом тестів, які будуть в цьому році. Також батьків залучаємо до цієї роботи. Рекомендуємо батькам більше уваги звертати на реєстрацію, на підготовку. На класних батьківських зборах також вказували, як буде відбуватися реєстрація, які особливості в цьому році мультипредметного тесту. Ну і кожен вчитель на своєму предметі обов'язково розказує, як буде відбуватися тестування саме з його предмету. На уроках діти розбирають минулорічні завдання та проходять демонстраційну версію тесту. Але наші випускники до НМТ готуються і в позашкільний час, адже мають великі плани на майбутнє. Розкажи, як ти готуєшся до НМТ? Готуюся в НМТ регулярно з української мови, також трошки готуюся з математики, а також готуюся ММТ з біології, тому що я планую поступати в Подільське медичне училище. Я готуюсь до ММТ на уроках з вчителями, вони мені допомагають. Також, я думаю, почати готуватися і вдома. Ну, моя підготовка – це перегляд вебінарів з тем, з предметів історія України, математика, укрмова. Також часто проходжу тести минулорічні, також просто які стосуються окремих тем. В принципі, все. Використовую інтернет-джерела, ресурси. Бажаємо усім в день іспиту успіхів та досягнення бажаного результату. Будьте впевнені у своїх силах, зберігайте позитивний настрій і віру в те, що у вас все вийде. Ольга Сидник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.